Давайте ж подивимося уривок права на владу, присвяченого темі Сергія Стерненка. Це і правий сектор, з якої з організації, з якої вигнали пана Стерненка. Я сьогодні шукала дуже багато людей і проговорила з ними. Та чому вони не виходять? От з цих патріотичних організацій, чому вони не виходять на Банкову? І я отримала відповідь. Я навіть хотіла показати відео бійця добровольчої української армії, який зараз служить і який є розвідником. І він дозволив показати своє обличчя, який говорить про свої причини. Та і він говорить, що пан Стерненко недоброчесний. Але я навіть не про це. Я покажу потім це відео. От... Будь ласка. По-перше, ви сказали про те, що вигнали Сергія з правого сектору. Це неправда. Він сам вийшов звідти. Щодо відео, я впевнений, що його немає. Я думаю, що це важливо. Або давайте не будемо покажіть, говорити... Покажіть, будь ласка, відео. Добре. Бійця Дук. Я думаю, що ні. Для мене ця людина є апогеєм, скажімо так, нечесності. Це я відео. Про те, що коли адвокат каже, що це неправда, так. Завжди треба вислухати треба сторону, яка каже, що я поясню, чому є... це неправда. Я поясню, чому це неправда. Так само, як і по справі по вироку, є слова особи, потерпілого, в даному випадку Дука. Чи є докази цьому? Ні. Це не... А найголовніше, дозвольте, найголовніше, коли це вийшло? В червні 2020 року. Хто? Це відео. Оце відео? Так. 5 років про це ніхто не говорив. Далі, питання з приводу того, що не виходить національний корпус. Тобто ви знали, що це відео існує? Саме це? Ну, я знаю про це, що існують ще багато інших відео, на яких говорять про Стерненка. І ви знаєте, чому, і ви знаєте, чому говорять, що з правого сектора Стерненка вигнали. Ще раз, це неправда. А тепер... Браво! А тепер я розшифрую, що в цьому тексті не так. Для цього треба передивитися початок і закінчення. Отже, початок. Наташу зливають. Початок. Я сьогодні шукала дуже багато людей і проговорила з ними. Та чому вони не виходять? От з цих патріотичних організацій, чому вони не виходять на Банкову? І я отримала відповідь. Я навіть хотіла показати відео бійця добровольчої української армії, який зараз служить і який є розвідником. І він дозволив показати своє обличчя, який говорить про свої причини. Та... Отже, я хотіла дізнатися, чому не виходять на підтримку Стерненка у лютому 21-го року для того, щоб намалювати собі портрет Стерненка. І мені дали відповідь, чому. І у мене є це відео. Але дуже цікава ситуація в тому, що відповідь на те, чому не виходять підтримувати Стерненка у лютому 21-го року, знято на відео у червні 20-го. За скільки там місяців? За 8 місяців до власне подій. І Наталка Мосичук така, щас буде сенсація. Плюс вона постійно повторює цей меседж, що з правого сектору Стерненка вигнали, що не так, але вона це настирно повторює. І більше того, в момент, коли вона показує це відео, така говорить, коли адвокат каже, що це неправда, треба перевіряти і так далі, у мене є відео, я оце. Ну вона ж очевидно не готувала матеріали і редактори очевидно підісрали, не сказавши, що там навіть з фону видно, що це літній відеозапис, що це точно влітку було записано, ну можливо на півроку тому як мінімум. Тобто Наташа навіть, вона така, у мене є відео, я поговорила, чому людина не виходить, от вона мені сказала. І потім, коли їй сказали, що це відео у червні, дивіться на реакцію. Тобто ви знали, що це відео існує? Саме це? Ну, я знаю про це, що існують ще багато інших відео, на яких говорять про Стерненка. І ви знаєте, чому, говорять, що з правого сектора Стерненка вигнали. Ще раз, це неправда. Тобто ви знаєте, що є це відео? Говорить Наташа, яка про це... Я, от, ви мене спочатку перевірте, що я кажу, ви мені кажете, адвокат каже, що це неправда, а я правда. Наталко, коли ви говорите, що у вас є відеодоказ, чому люди у лютому не виходять на протест, то, як мінімум, це має бути свіже відео. Воно має бути лютневе. Знаєш, може, можна було зробити, знаєш, 91-го року, запитати якогось чувака, чого ти не виходиш на протести? І там чувак якийсь... Я в 91-му році, я не можу, я не вмію подорожувати в часі. Я не виходжу. Знаєш, можна було запитати, чого ви не вийшли? Тому що я не вірю в Україну, я совєтський гражданин. Типа, може ще це, типа, взяти, чи вони виходять за Стерненка? Коротше кажучи, ну, тобто, знаєте,
І ви розумієте, найжахливіше в цій ситуації, найжахливіше, чому я абсолютно зневажаю Наталку Масичук, це те, що ніхто ж таких речей не помічає, ніхто не запам'ятовує, яку фразу сказала Масичук, ніхто не перемотує передивитися це. А я зла, а вища жінка, яка не ходить в зал, і на всіх держить зло. Але питання в тому, що ніхто з глядачів того ефіру не перемотає і не послухає словам Масичук, що вона мала на увазі, що у неї якісь докази і от якесь відео і так далі. І що її фраза взагалі є нікчемна. Ніхто це не аналізує. Ми сидимо, це от розбираємо, ми нагадуємо, ми договоримо про істерики, ми говоримо вам про постійного палицю, якого зараз уже не запрошують, слава Богу.